Рецепт великого провалу. Що JD Vance пропонує Україні? Для JD Vance це, схоже, момент евреки, але не для України. Кандидат на пост віце-президента США JD Vance цілком може вважати себе генієм за висунуту ним ідею нейтралітету для України як центрального елемента свого плану з припинення війни Росії проти України. Для Венса це, схоже, дійсно є моментом евреки. Але, на жаль, для Венса концепція нейтрального статусу України не нова. Можливо, він не в курсі, але Україна де-факто мала нейтральний статус до анексії Росією Криму та першого вторгнення на Донбас ще 2014 року. Україна мала статус країни, що не приєдналася, що практично означало нейтралітет. Фактично, до кінця 2014 року військова доктрина України бачила найбільшу загрозу з боку Заходу, а не Росії. Цей нейтральний або ж позаблоковий статус не зміг захистити Україну, а його військова слабкість або ж позаблоковість фактично стали для Путіна зеленим світлом для анексії та вторгнення на українську територію. Важко уявити, що вдруге такий статус може достатньою мірою отримати Путіна від подальшого нападу на Україну. Справді, єдиною гарантією України від подальшого нападу Росії є сильна оборона і найкраще у союзі із західними партнерами. Ніби підкреслюючи застарілість нейтрального статусу в Європі після вторгнення Путіна в Україну, затяті прихильники нейтрального статусу Фінляндія та Швеція проголосували ногами і вступили в НАТО. До початку російської агресії в Україні такий розвиток подій здавався неможливим. На відміну від Венса, який задивляється на Путіна, шведи і фіни, схоже, чітко бачать загрозу європейській безпеці, що виходить від Росії, про що свідчить їх неспровоковане вторгнення в Україну. Нейтральний статус дасть Україні нульову гарантію того, що Росія не нападе знову. Як показала історія, нейтральний статус забезпечує нульовий захист. Венс також припускає, що поряд із нейтралітетом загроза з боку Росії може бути пом'якшена, якщо Україна відмовиться від прагнення приєднатися до західних структур. Під структурами, як ми припускаємо, він має на увазі і НАТО, і Європейський Союз. Я можу нагадати JD Vance, що Україна мала нульові перспективи вступу до НАТО ще 2014 року, коли вперше було анексовано Крим. Опитування громадської думки показувало підтримку населення, виражено однозначною цифрою. А самі члени НАТО не дуже прагнули прийняти Україну до своїх лав. Росія чудово розуміла це, але анексувала українські території та вторглася в цю країну не через страх перед майбутнім розширенням НАТО, а тому, що могла це собі дозволити. Тому що Путін побачив слабкість і скористався цим у суто імперському стилі, захоплюючи землі. Згодом Путін відкрито заявив, що його крок із вторгнення в Україну був скоріше пов'язаний із його власною відмовою прийняти саму ідею України як суверенної держави чи української мови як окремої від російської. Для Путіна Росія і Україна – це один народ і мають бути об'єднані в одну велику країну. Росію, звичайно. Саме в цьому сенс його вторгнення, а не в примарному страху перед розширенням НАТО, яке ніколи насправді не було реальністю. Вторгнення Путіна в Україні було чистим імперіалізмом. Тільки у відповідь на російську агресію громадська думка в Україні зрушила тепер у бік підтримки членства в НАТО, виходячи з необхідності і відчуття, що це єдиний надійний захист від майбутньої російської агресії. І знову ж таки, визнання того, що її колишній позаблоковий нейтральний статус виявився неспроможним. Відкинувши бажання України вступити до НАТО, Венс схилився б перед російським тиском і заохотив би російську агресію. Це заохотило б іще б більшу агресію та експансіоністську політику Росії. І звісно, членство України в НАТО якнайкраще забезпечує не лише безпеку України,
а й Європи, оскільки значно збільшений військовий потенціал України буде корисний і самим членам НАТО. Україна зараз багато чого дає НАТО і Європі в плані посилення захисту від російської агресії. Це доведено, до речі, в боях. Але як щодо вступу до Європейського Союзу? Якщо план Венца щодо України полягає у тому, щоб також заблокувати членство України в ЄС, то це свідчить про разючу відсутність базового розуміння недавньої української території, історії. Плани Венца щодо України, схоже, вписуються в доволі застарілі уявлення про Україну, згідно з якими її найкраще становище не входити ані до західного, ані до російського блоку, а повернутися до такого собі позаблокового статусу або статусу моста між Сходом і Заходом, що був її становищем до 2014 року. Венц, здається, має якесь романтичне бачення золотого століття для України, коли вона мала цей позаблоковий або ж мостовий статус у період від незалежності до 2014 року. Реальність така, що цей позаблоковий статус зазнав разючого краху. І саме тому українці обрали курс на Захід. Не тільки позаблоковий статус сприяв російській анексії, вторгнення в Україну, а й становище моста фактично привело Україну в стан нічийної землі, що гальмувало її економічний розвиток. Не маючи ані якоря реформ від Європейського Союзу, ані торгівельних вигод від тіснішого зв'язку з Москвою, Україна перетворилася на сприятливе середовище для захоплення держави, здебільшого олігархами, орієнтованими на Росію та корупції. Ключова статистика, яку Венц повинен визубрити, це ВВП на душу населення України, Польщі та Росії. В 1991 році, який становив близько 3 тисяч доларів. Але до 2014 року він зріс майже до 14 тисяч доларів для Польщі та Росії. Тоді як Україна застрягла на рівні трохи більше 3 тисяч доларів. Пояснивши собі цю розбіжність, Польща обрала якір вступу до Європейського Союзу. Росія – сировинний якір, а Україна опинилася в нічийній зоні захоплення держави і корупції. Відсутність економічного розвитку і фактично несправедливий розподіл багатства на користь олігархів означало, що Україна мала від самого початку нестабільну політичну ситуацію, що знайшло відображення у двох революціях – Помаранчеві 2004 року і Євромайдані 2013 року. Статус-кво був нестійкий, і в 2013 році Україна повинна була обрати схід або захід, оскільки стратегія нейтралітету, неприєднання або ж мосту просто вже не працювала. У 2014 році українці вирішили рухатися на захід. Путін не зміг із цим змиритися і вибрав шлях до війни. Венцу важливо зрозуміти, що саме Путін, а не Україна, вибрав шлях до війни. Венц може цього не розуміти, але українці розуміють усе вищесказане. Я б стверджував, що і Путін теж розуміє. Повернення до нейтральної, позаблокової або ж мостової стратегії – це рецепт майбутнього провалу України. Економіка країни зазнає краху. Вона не зможе підтримувати військову оборону проти Росії і, найімовірніше, план Венца просто підготує ґрунт для чергової спроби Путіна захопити Україну шляхом вторгнення. Насправді, згідно з планом Венца, ймовірний економічний крах України також загрожує політичною і соціальною нестабільністю в Україні та і в Європі загалом. Це, очевидно, зіграє на руку Путіну, що, можливо, і є метою Венца. Але, якщо ми говоримо про майбутній крах української держави, або ж з подальшим російським вторгненням, або без нього, це означає величезну приховану загрозу безпеці для Європи. Уявіть собі,
що Україна зараз є військовою наддержавою в Європі, поступаючись тільки Росії. Уявіть собі ризики сценарію, за якого десятки мільйонів українців будуть змушені тікати на Захід. Сама Україна стане практично некерованою, а її безпековий потенціал і військовий потенціал будуть доступні для найму. Як Європа протистоятиме цій новій реальності безпеки? А Венцу тут нічого сказати. Схоже, Венц так відчайдушно хоче уникнути поразки Росії в Україні. А насправді він, хоче забезпечити Путіну перемогу. Він не розуміє, якими будуть наслідки його умиротворення Путіна. Фактично, в такий спосіб Україні зв'язують руки за спиною і зав'язують очі. Поясніть це йому. Величезні майбутні ризики для безпеки Європи і подальше ослаблення Західного альянсу, який, як мені здається, навіть Венц усе ще вважає перевагою в битві за гегемонію, що насувається з Китаєм. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тому ми постійно просимо, поширюйте, будь ласка, наші відео у соціальних мережах, щоб їх могло передивитися якомога більше людей. Ми не стоїмо на стороні жодної з політичних партій. Ми не працюємо на Офіс Президента. Ми не працюємо на його опонентів. Ми працюємо самі на себе. Ми доносимо до вас інформацію, яка є на сьогоднішній день. Без прив'язки до будь-яких політичних сил, партій чи вподобань.